З приїздом на ПМЖ в іншу державу представники національних меншин знайомляться не лише із звичаями та порядками цієї країни, але й стикаються з низкою проблем. Особливо гостро стоять соціальні питання, як отримати паспорт, житло. І в більшості випадків громадянам доводиться стикатися із феноменом бюрократії. Людина, не будемо говорити, але одна з меншин, саме якщо взяти ромське населення, воно не все освічене. Тому їм пропонують підписати будь-які документи, які вони не розуміють, що там написано, а також вимагають у них документи, які не передбачені законодавством, проте займаються бюрократичними бумажками, біготниною, яка не потрібна і затягує лише час. Щоб виправити такі випадки, є можливість звернутися до центрів надання безоплатної правової допомоги. Це не лише юридичні консультації, а й адвокатські, коли професійні юристи захищають права громадян у суді. Якщо минулого року до таких центрів звернулися понад 1300 громадян, то понад 300 змогли отримати адвоката. З них третина змогли довести свою правоту у судах. А навіть якщо людині виготовили той документ, тут не є програвшою, є тільки вигравші сторони, коли людина отримала відповідний там паспорт, а держава отримала ще одного громадянина. Тому такі випадки не поодинокі, вони досить масові. Є у нас багато інших цивільних питань, коли є дві сторони. Наприклад, розлучення. Тут досить тяжко трактувати, кого я виграв, хто не виграв. Але ми розуміємо, що держава сильна тоді, коли є сила права, а не право сили. Відповідно, попри вже тривалу роботу центрів та бюро надання безоплатної вторинної допомоги, досі відчувається недостатня кількість інформації. Існує система безоплатної правової допомоги як в Україні, так в нашій області. Є у нас центри місцеві, є бюро правової допомоги в кожному районі. Вони можуть скористатися своїм правом на безоплатну правову допомогу. Це гарантує держава таку допомогу відповідно до Конституції України і вирішити свої проблемні питання у правовий спосіб. Особливих документів, щоб звернутися за допомогою національним меншинам, не потрібно. Окрім цього, центри виготовляють різні друковані матеріали мовами нацменшин.